Мої вітання. Це програма «Після новин» про можливості центру зайнятості як для безробітних, так і для роботодавців. Які професії наразі популярні на ринку праці? Як зареєструватися у службі зайнятості та на яку допомогу від держави можна розраховувати? Сьогодні говоримо із Любов'ю Кожелянко, директоркою Чернівецького обласного центру зайнятості. Пані Любово, добрий вечір, рада вас бачити. Ми перед програмою власне говорили, що бачилися востаннє наприкінці травня, а тут вже кінець року, що минає, маємо багато про що сьогодні поговорити. Підбити підсумки року, що минає. Але напередодні хотіла б розпочати трошечки з іншого, тому що до 21 грудня включно, так, можна було подати документи, маю на увазі підприємці мали подати документи, так, аби їм відшкодували одноразову матеріальну виплату, допомогу, так, на зарплати працівникам. Насамперед, хочу запитати, скільки підприємців скористалося такою послугою? І чи на неналежному рівні, власне, так, було інформування цієї власне інформації. Доброго вечора. Щиро рада з вами ще раз зустрітися. Хочу сказати, що підбити підсумки ми сьогодні спробуємо не тільки року, а й 30-річчя. У нас буквально 21 числа було 30-річчя. Да. Значить, що стосується одноразової матеріальної допомоги, служба зайнятості, перш за все хочу сказати, що законодавство, воно дуже було сире і дуже свіже, тому що локдаун, який буде оголошений, який, власне, вже Кабміном оголошений, він такого ще не було взагалі в історії країни і тим більше в історії служби зайнятості. Служба зайнятості в цей раз займалася окремою такою категорією. До нас мали право звернутися за отримання одноразової матеріальної допомоги для своїх найманих працівників тільки юридичні особи, які мають найманих працівників, і основні кведи яких не потрапили до переліку козів економічної діяльності, які потрапляли під заборону. Такий перелік був затверджений тим самим Кабміном. І от тих, кого не було в цьому переліку, щодо яких будуть застосовані заборонювальні протиепідемічні заходи, то тільки такі роботодавці могли звернутися до нас. Тобто це така категорія роботодавців, які можуть працювати, але із-за введених обмежень, розуміють, що вони не будуть працювати чи будуть скорочувати час своєї роботи для своїх працівників. Це було авансування, цей процес ще триває, тому що вже вчора ми припинили прийом документів. На сьогоднішній день хочу сказати, що 133 роботодавці скористалися такою можливістю. Тільки 133? 133. Це не дуже великий сегмент такі роботодавців для Чернівецької області. Це є, в принципі, теж непоганий результат. Загальна сума, на яку ми, в принципі, вийдемо з позитивних рішень, це буде більше 9 мільйонів гривень. Так, десь до 10 мільйонів гривень. Враховуючи, що тільки тиждень, фактично 5 днів ми приймали робочі документи, і там досить такий специфічний контингент, як я кажу, таких роботодавців, то це досить непогано. Решта ФОПи, всі ФОПи і всі роботодавці, не юридичні особи, роботодавці, тобто, які були в тому переліку, вони всі отримували таку, ми мали можливість отримати таку допомогу через органи пенсійного фонду. Тому у нас це досить невелика така кількість таких роботодавців, які могли, в принципі, скористатися такою допомогою. Пані Любова, про яку суму йдеться загалом? В принципі, суми, про які ми говоримо, це є максимальна сума на одного найманого працівника, це 8 тисяч гривень. Але вона вираховувалася по формулі, ця формула так само була в постанові Кабміну, вона закріплена. Виходили з кількості годин, на які скорочується, і з суми заробітної плати для кожного працівника окремо за останні 3 місяці. Воно сплюсовувалося і множилося на кількість годин, які, на які має намір скоротити свою роботу роботодавець під час цього обмежувальних заходів. Вчора це було до 8 тисяч. Вчора був речений дедлайн, до якого можна було подати відповідний пакет документів. Да. Наступне запитання. А впродовж якого часу підприємець, так, роботодавець отримає ці кошти і впродовж якого часу він повинен роздати, заплатити своїм працівникам? Тут все дуже жорстко. Ми практично вже сьогодні зробили, вчора у нас була перша заявка грошей замовлення, ми зробили сьогодні. До 30-го ми повністю,
до 30-го, в принципі, 30 грудня – це останній казначейський день, останній день, коли казначейство працює на прийом документів, тому що у нас фінішує рік. І, власне, роботодавець, там дуже жорсткі обмеження. День, коли він отримує допомогу, на другий день він повинен, згідно цієї постанови, перерахувати на розрахунковий рахунок картковий своєму працівнику суму отриманої матеріальної допомоги. Якщо роботодавець порушить цей термін, то він буде змушений повернути цю суму державі. Так, там дуже це жорстко. Ну і побачимо, принаймні, як це все відбуватиметься. Так, да, звичайно, тому, ми будемо це контролювати. Регламент, звичайно. Да, ми будемо це контролювати. Що таке? От ви зазначили, що це специфічний контингент, так? Отже, як, ось ці працівники, які отримують цю допомогу матеріально, наймані працівники, на яких підприємствах вони працюють? Ну, вже юридичні особи, я, мабуть, не хотіла би зараз називати їх підприємства. Це великі, це і комунальні підприємства до нас зверталися, і підприємства ТОВи, товариство з обмеженою відповідальністю, і ну дуже різні форми власності. Якщо говорити за КВЕДами, то це і наші підприємства, які займаються виробництвом кабельної продукції, це і підприємства, які займаються обслуговуванням, це підприємства, які займаються виготовленням текстильних виробів. Ну, дуже такий широкий спектр, 133 роботодавці – це досить непогана така кількість для області. На яку друкарні до нас зверталися так само. Тобто всі ті, бо там досить такий великий перелік, але всі ті, хто не потрапили до того переліку, щодо яких буде здійснюватися обмеження, то вони всі зверталися до нас. На яку взагалі можна розраховувати від держави допомогу? Маю на увазі не тільки там безробітним, ну, тобто під це число підпадає, зокрема, ті самі ФОПи, підприємці, роботодавці, ну і, власне, і безробітні. Ну, під час введення карантинних обмежень, в принципі, ринок праці Чернівецької області фактично з 16 березня, з дати введення надзвичайної ситуації в області, і вже далі до цих пір, звичайно, він знаходиться під впливом саме карантинних обмежень. Були декілька таких пожвавлень, послаблень, коли ринок праці почав трошечки, потрошечки, якісь почалися позитивні тенденції на ньому виникати. Це було літо, коли дійсно кількість, статистика захворюваності, вона була, скажімо так, позитивною, да, коли вона йшла вниз, на спад. На спад, да. Але потім, коли вже Чернівці, Чернівецька область, коли уряд ввів зонування, і Чернівці, Чернівецька область потрапили до червоної зони, дуже багато районів, а потім взагалі майже вся область була в червоній зоні. Ну, звичайно, ринок праці, знову ж таки, відчули ми таке, ну, він став на паузу, скажімо так. На сьогоднішній день у нас всього-навсього 650 вакансій в базі. Вони не є. Дуже багато роботодавців після введення оцього зонування, коли ми потрапили в червону зону, вони просто знімали вакансії без укомплектування, робили примітки, навіть ті вакансії, які вже були у нас в базі. Ну, по-перше, припинили подання вакансій, і вже ті вакансії, які у нас вже були в базі, або знімали без укомплектування, або клали приміточку після закінчення карантину. Це зрозуміло, тому що, звичайно, всі на паузі, всі зараз, дуже непростий час. В принципі, залишилися такими постійно підприємствами, які постійно потребують кваліфікованих працівників. Це комунальні підприємства, власне, ті підприємства, які працюють без змін, і, ну, в першу чергу, це ті, хто залишається під час локдауну, під час таких зупинок, вони залишаються працювати для забезпечення життєдіяльності. Решта підприємств, звичайно, всі абсолютно відчули на собі от саме таку негативну дію від заборонювальних заходів. До речі, пані Любове, от я принаймні пригадую, що в травні ми спілкувалися, ми тільки говорили про тенденції, які формуватимуться на ринку праці, тому що це був травень, ми не розуміли взагалі, якою ситуація буде і надалі. І, власне, ми говорили про комунальну сферу. Якщо порівняти, зокрема, травень і вже кінець року, станом на сьогодні, скільки взагалі потребує комунальна сфера, ну, скажімо так, робітників там чи кадрів? Ось, ви зазначили, що є 650 станом на сьогодні вакансій. Наступне запитання. Які вакансії станом на сьогодні є найбільш затребуваними? Залишаються найбільш затребувані вакансії робітничих професій.
найбільш затребувані. На жаль, з цих 650 вакансій, які є у нас в базі, тільки трохи більше 50, там 60 з чимось вакансій, заробітна плата з яких більше 10 тисяч гривень. Решта вакансій до 10 тисяч гривень. Ну і, власне, ну є декілька вакансій, це і 15 тисяч, і 20 тисяч. В основному це такі вакансії для заняття яких необхідні якісь спеціальні знання. Ну, от є одна вакансія, торгівельний агент, 20 тисяч гривень. Одна з дистриб'юторських компаній шукає собі торгівельного агента. Там двоє, мені здається, навіть шукають. Решта – це енергетики, теплотехніки, слюсарі, слюсарі-сантехніки і таке інше. В основному це робітничі професії, але не просто робітничі, а висококваліфіковані робітничі професії. Тобто професії, які потребують спеціальних знань, причому таких серйозних технічних спеціальних знань. Такі вакансії у нас, звичайно, ну просто як гарячі пиріжки розлітаються, і це завжди в топі, вони завжди необхідні, такі працівники. Решта, такі як навантаження на одне робоче місце, у нас за цей час воно у нас стрибнуло з 3-4 людей до 7-8, а зараз вже і більше. Ну, а якщо дивитися в розрізі професійному, то це може бути як взагалі відсутність такого фахівця у нас в базі, тобто ноль, до навантаження там 30-40, там, до, припустимо, юристів, економістів на одну вакансію, яка у нас теж може десь коли з'явитися. Тому такий от дисбаланс ми відстежуємо. Нам взагалі завжди був такий властивий дисбаланс на ринку праці, особливо професійно-кваліфікаційний. Ну, а цей рік він просто загострив ці тенденції. Тобто я так розумію, що робітничих професій не будь-який смак, тобто це завжди, ну, скажімо, було в тренді, так. Але все ж таки люди, які там з вищою освітою і не однією, так тут, власне, є проблеми. Так, да, є проблеми, ми це відчуваємо, ми, власне, чекаємо зараз. І дуже багато цей рік був знаковим ще в плані реорганізацій. Дуже багато ОТГ утворилося. Зараз ми чекаємо на реорганізації в районі державних адміністраціях. Ми знаємо, що у нас вже зовсім інший кабін прийняв районування, вже зовсім в іншій формі будуть існувати органи влади. І, власне, це всі ці люди, всі, які там працювали, вони будуть приходити до нас, звертатися до нас і, ну, збільшувати, так би мовити, я так думаю, що, звичайно, якісь органи реорганізуються, вони їх, ну, реорганізують, скасовують, да, але утворюють інші. Звичайно, це люди, якщо людина фахова, якщо вона багато років пропрацювала, має відповідну освіту і тим більш досвід, звичайно, її візьмуть на іншу, в іншу установу, в іншу організацію, це однозначно. Але ці процеси, вони відбуваються і вони є такі болісними для людей, і для нас теж це наші клієнти, які нам, ну, розширюють, скажімо так, ринок наш праці. До речі, пані Любово, для тих, хто не знає, і, наприклад, хто наразі безробітний або щойно зіштовхнувся із цим, можливо, там кілька місяців так напередодні, як зареєструватися в центрі зайнятості, стати на облік, отримати статус безробітного? Да, хочу сказати, що ми десь приблизно з жовтня поновили особистий прийом. Можна до нас звернутися, якщо стати на облік, то можна в будь-якому центрі зайнятості, незалежно від місця реєстрації, просто за бажанням прийти. Пакет документів необхідний, він абсолютно мінімальний. Це ідентифікаційний код обов'язково, паспорт, ну, посвідчення особи, паспорт громадянина і трудова книжка. Якщо є дипломи про освіту, ну, таке інше все. Власне, це вичерпний перелік. Далі вже фахівці будуть працювати, якщо якогось там моменту. Ну, власне, це на сьогоднішній день все. Маю ще таке запитання, да, тому що багато хто цікавиться, і, звичайно, я думаю, що це такий буде пікове запитання, і люди хотіли б отримати і таку, знаєте, відповідь, зокрема, від вас. Скільки коштів, так? Ну, я розумію, що ми говоримо про кінець вже року, але передбачалося і передбачатиметься на одного безробітного. І від чого ця сума взагалі відштовхується?
Ця сума вона була вона змінювалася протягом року, тому що з моменту введення обмежувальних карантинних заходів мінімальна сума допомоги по безробіттю вона у нас зросла. Вона у нас була 640 гривень, вона стала 1000 гривень. Тобто 1000 гривень – це мінімальна допомога по безробіттю станом на сьогоднішній день, яку так. людина може отримати. Це мінімальна. Це, скажімо так, без врахування страхового стажу. І такі тобто, скажімо, інші. Якщо от, людина до вас приходить, так, так. от неї немає, до прикладу, не знаю, чи трудової книжки, там, чи вона, наприклад, я не знаю. Ні, без трудової книжки це є проблематично, тому що нам необхідно зробити, ну що значить немає, якісь повинні бути, якщо людина працювала, то якісь так. сліди десь повинні залишитися. Бути, так, є архіви, є дані податкові, пенсійний фонд, тобто є дуже багато механізмів, як до неї прийти. Трудовою книжкою, але, до прикладу, вона не працювала впродовж останнього року або останніх 6 місяців. Це нічого страшного. Тобто вона отримує мінімальну 1000 гривень. Людина приходить до нас з набором документів, скажімо так, да, з переліком так. документів. Людина хоче стати на облік, але основне завдання служби зайнятості – це не роздача, скажімо так, пособій да, там, угу, цих, угу. Для, по безробіття. Основне завдання служби зайнятості – це працевлаштування таких громадян. Якщо людина залишилася без роботи, то правильно, і, власне, це є наше завдання основне – працевлаштувати таку людину. Якщо людина до нас звертається, перше завдання дані, які виконує наш фахівець, то він проглядає базу і з'ясовує, чи немає для такої людини підходящої роботи. Поняття підходящої роботи, воно є в законі про зайнятість, там є дуже багато критеріїв, але, власне, це фах, це досвід врахування, це остання заробітня плата з останнього місця роботи враховується, чи, ну, якщо там людина отримала 20 тисяч, там, умовно кажучи, так. на останньому, то якщо є робота там з мінімальною заробітною платою, ми пропонуємо такій людині, але, скажімо так, це не є причина для того, щоб ми її не взяли на облік. Ну, направити на цю роботу промислово, ну, якщо можна так сказати, ми не можемо. Тобто всі ці критерії враховуються. Якщо для такої людини є підходяща робота, то ми не можемо надати їй статус безробітного. Ми можемо консультувати, допомогти знайти роботу, розказати, яка у нас є робота. Тобто тільки консультаційні послуги. Такий спосіб. Якщо вже для людини немає підходящої роботи, тоді ми її беремо на облік, надаємо статус безробітнього і далі вже працюємо як з своїм клієнтом, з безробітним. Це вже трошки інше. А впродовж якого часу максимально така людина може перебувати на обліку? Взагалі, на обліку всі можуть перебувати до 2 років. 720 днів, да? 2 роки. Пані Віла, що таке? Якщо але людина... допомога так. по безробіттю виплачується максимум рік. Але максимум там, рік? Да, звичайно. Там є ще залежить від статті звільнення і таке інше. Але це вже дуже такі індивідуальні нюанси, речі. Да. А що таке у мене запитання, якщо, до прикладу, там, ну, ви кажете, там 2 роки так максимум це на обліку, десь впродовж року виплачують власну допомогу так, по безробіттю. Кожного місяця ця сума є сталою? Чи ні. Ні, вона варіюється. Взагалі вона від декількох факторів. Перш за все, це, як я вже сказала, заробітня плата з останнього так. місця роботи. Враховують за 6 місяців, не за останнє місце, а за 6 місяців, які передують даті звернення до центру зайнятості. Стаття звільнення впливає. Ну, власне, зараз під час карантину ми вже не враховуємо це, але коли закінчиться карантин, це відповідно до закону це впливає, значить, стаття звільнення. Ну і кількість страхового стажу. Там в залежності від років страхового стажу, там ми враховуємо відсотки, від 90%, від 70% від останньої заробітної плати, і так вона буде кожні 3 місяці зменшуватися, ця виплата. І ще таке, таке запитання додаткове, так? Якщо людина все ж таки впродовж цього часу не знаходить, тобто спеціалісти не знаходять її роботу, що далі взагалі? Чи є якісь варіанти розвитку, що їй робити? Ми можемо надалі шукати роботу, звичайно, так? надавати консультаційні послуги, але просто роком, 360 днями обмежена можливість надання виплати по безробіттю.
Все, ну я думаю, з цим зрозуміло. І люди, які наразі опинилися, на жаль, без роботи чи так, вже в от з таким багажем, я думаю, доступно отримали якусь інформацію. Пані Любова, я, в принципі, стежу за часом, не так багато залишається, але 30 років, так, від дня заснування, так, власне. Так. Яких результатів вдалося досягнути? Я розумію, що було різне, правда? Тому що не тільки ми говоримо плюси, десь там є і мінуси, ну, зокрема, звичайно, від різних людей, від буковинців, десь не вдалося отримати там ту чи іншу допомогу, так? Але все ж таки, про які результати ми говоримо? Ну, якщо говорити цифрами, то це, власне, цифри, вони досить вражаючі. Більше мільйона до нас звернулися за ці буковинців, наших земляків, наших краян, звернулися взагалі за послугами служби зайнятості. Більше як 300 тисяч ми змогли працевлаштувати. Більше як 80 тисяч за сприянням служби зайнятості змогли отримати новий фах, перевчитися, перенавчитися, підвищити кваліфікацію, стати конкурентоспроможними на ринку праці. Власне, більше 6 тисяч наших краян, вони змогли отримати одноразову допомогу по безробіттю і відкрити свою власну справу. Я розумію, що хтось, можливо, не зміг далі йти цим шляхом, хтось закрив це, але дуже багато хто зміг втриматися, і зараз вони вже є нашими клієнтами, роботодавцями, і навіть приймають людей, от беруться, співпрацюють з нами вже зовсім із іншої сторони. Тому цифри є, але не в цифрах справа. Мені здається, що цей рік він надзвичайно був складний для всіх, в тому числі і для служби зайнятості. Ми стикнулися з такими викликами, з якими ніколи в житті ніхто не бачив. Да? Це не тільки держава наша Україна, не тільки весь світ був. Просто ну, якось так дуже було все для всіх неочікувано, і в тому числі для служби зайнятості. І те, що ми в цьому році змогли зробити, що хотіла би ще сказати декілька слів про допомогу часткову безробіття, тому що ми є в лідерах по Україні щодо саме цієї допомоги. Те, як ми налаштували роботу, ну це ми, якщо чесно, то це ми така власна гордість, тому що так, як приймали у нас, не приймали ніде в Україні абсолютно. Тому що ми налаштували роботу так, я розумію, що зараз залишилися незадоволені, я повністю поділяються на задоволення наших підприємців, які отримали будь-які пенсійні виплати, тому що, на жаль, законодавець так прописав законодавство, що вони не змогли отримати ці виплати допомоги з часткового безробіття. Зараз цей закон був підписаний президентом, але, на жаль, це вже кінець року. Можливо, в наступний рік ми зможемо виправити цю ситуацію, допомогти. Але все ж таки 11,5 тисяч підприємців, вони звернулися до нас, і майже 11 тисяч отримали такі виплати. Ми змогли зберегти більше 7 тисяч робочих місць і допомогти от більше 10 тисячам просто ФОПів, які не мали найманих працівників. 10 тисяч для такого колективу, як наш, ну це майже цифра майже космічно нереальна, тому що це була дуже кропітка робота, робота дуже така активна, потужна, і саме головне, у нас були дуже обмежені терміни на початках, коли це тільки законодавство запрацювало, коли приходили люди, коли ми працювали в надзвичайно складних умовах. Разом з тим ми це подолали, не дивлячись на такі моменти неприємні, я кажу чесно, неприємні для мене так само, тому що я вважаю, що всі підприємці повинні були отримати ці виплати, незалежно від наявності таких якихось допоміжних, да, соціальних виплат. Але все ж таки це дуже потужна програма, яка дуже потужно спрацювала. Більше 135 мільйонів ми виплатили тільки до грудня, і в грудні ще 14 мільйонів ми отримали, і буквально на перші дні грудня ми вже використали і цю суму. Зараз ми вже припинили давно, вже два тижні як припинили прийом документів по допомозі часткового безробіття, але просто у нас закінчилися кошторисні призначення. Тому це дуже потужно, просто вдумайтеся, більше майже 150 мільйонів нам вдалося, залучити в область фактично. Да? Це кошти, які потрапили до наших приватних підприємців, і це, звичайно, допомогло їм якось, ну хоч трошки якось пережити ці непрості часи. Ви зазначили про масштабні суми, да, насправді, що заціпило. А який колектив? Я маю на увазі, скільки людей працює? 308 людей по штату, фактично це 285 людей.
І це ось така це масштабна служба, сума, да. Так, оце все по розподілу. Основний удар нам прийшовся на нашу міську філію, там взагалі 27 людей в штатний розпис, а відділ по роботі з роботодавцями взагалі має 14 людей. Тому я щиро вдячна своїм працівникам, які днювали, ночували, в прямому сенсі цього слова, і діти ночували, бо садочки були всі літо зачинені, і потім почалася онлайн-школа, і це все відбувалося. Але ми дуже гордимося тим, тому що це було, ми зовсім по-іншому подивилися навіть один на одного. Це було так потужно, і ми розуміли, що ми повинні пройти це, ми цей шлях пройшли, і це тільки нас згуртувало. Я сподіваюся, що ці всі абсолютно такі складні часи, особливо для служби зайнятості, для цієї сфери найближчим часом вже будуть позаду, як і для всіх інших, як і для пані Рябове. Але принаймні, на сам кінець буквально залишається хвилинка часу в нас. Чи можна на сам кінець, чи вибиратися так, на себе таку сміливість, прогнозувати, яким буде ринок праці у 2021 році, які тенденції будуть? Я можу тільки сподіватися. Я хочу сподіватися на те, що пандемія піде на спад. Я хочу сподіватися на те, що для уряду будуть повні підстави трошки послабити карантинні обмеження. Якщо це відбудеться, то звичайно ринок праці він буде оживати, тому що урядом зараз в принципі якісь певні заходи вживаються щодо пожвавлення для наших підприємців. Розробляється багато законопроєктів щодо преференцій для наших підприємців. Якщо це все спрацює і будуть зняті карантинні обмеження, я сподіваюся, що ми вже не будемо стикатися з проблемою з браком кадрів. Я взагалі саме головне, я взагалі кажу, що це нам видався зараз шанс, такий, який ми маємо використати, коли всі повернулися. І ми повинні наших боковинців все ж таки втримати не насильно, а саме зацікавити їх заробітною платою, можливостями тут, щоб всі жили і працювали саме в Україні, ну і, зокрема, на нашій Буковині, і працювали на розбудову нашого краю. Це вже звучить, знаєте, як привітання і побажання. Так. Тим паче, що я так думаю, що ми бачимося в цьому році востаннє, але маю надію, що побачимося в новому 2021 році і будемо говорити про хороші, втішні новини. І, звичайно, дякую вам за кропітку працю і ваших колег. Дякую вам. Дякую глядачам, що були з нами увесь цей час. Побачимось і не перемикайте.